Мої вітання. Вечір четверга і, як завжди у цій порі, в ефірі телеканалу М-студіо програма «Бізнес-файл». У цьому випуску дізнаєтесь про таке. Реєстрація транспортних засобів. Схему спростили. Питна вода України 2019. Кошти на програму не виділили. Чотириденний робочий тиждень – реальність, але не для України. Реєстрація автівок в Україні спростилася. Кабінет міністрів вніс зміни до постанови з державної реєстрації транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба МВС України. Так, обов'язковий експертний огляд не потрібен для реєстрації нових транспортних засобів, для перереєстрації авто у зв'язку зі зміною анкетних даних, місця проживання власника тощо. Для встановлення та реєстрації газобалонного обладнання, для видачі тимчасового реєстраційного талону під час передачі права користування чи розпорядження авто, а також для вибракування авто. Програма «Питна вода України» у 2019 році не фінансуватиметься. У державному бюджеті наступного року кошти на реалізацію заходів у рамках програми не передбачені. Таку інформацію Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ поширив «Укрінформ». Нагадаємо, програма «Питна вода України» прийнята ще у 2011 році аж до 2020-го, направлена на реалізацію державної політики щодо забезпечення населення якісною питною водою в рамках науково обґрунтованих нормативів питного водопостачання та забезпечення гарантованих Конституцією прав громадян на достатній життєвий рівень та екологічну безпеку. Мова йде про фінансування таких заходів, як будівництво та реконструкція водозабірних споруд, водопровідних та каналізаційних очисних споруд із застосуванням новітніх технологій та обладнання, монтаж станцій, установок до очищення питної води в системах централізованого водопостачання. Для порівняння, у 2018 році на реалізацію заходів програми виділили 200 мільйонів гривень з державного бюджету. Проте на 2019 рік гроші на питну воду України не заклали. Хоча пропозиція Мінрегіону у проєкті бюджету 2019 була, але її відхилили. Працювати 4 дні на тиждень економічно вигідно. Процес скорочення тижневого навантаження набирає обертів. Компанії по всьому світу тестують скорочений робочий тиждень, аби перевірити його ефективність. Керівники підприємств, які вже перейшли на 4-денний тиждень, запевняють, що це призводить до підвищення продуктивності персоналу і зниження професійного вигорання. Таку інформацію оприлюднило Reuters. Це набагато корисніше, і ми справляємося краще, якщо не працюємо в шаленому темпі, каже Ян Шульцхофен, засновник берлінської компанії з розробки програмного забезпечення, яка на початку року надала 10 своїм співробітникам 4-денний робочий тиждень. Новозеландська страхова компанія Perpetual Guardian після введення 32-годинного робочого тижня помітила у своїх співробітників зниження стресу і підвищення залученості персоналу. Уряд Японії заохочує компанії, які звільняють для співробітників ранок понеділка, а Федерація британських профспілок наполягає на тому, що вся країна перейшла на 4-денний тиждень до кінця сторіччя. Мотивують, що короткий тиждень дасть можливість працівникам ділитися з оточуючими створюваними технологіями, такими як машинне навчання і робототехніка. Глава економічного напрямку ТУК Кейт Белл каже, це зменшить стрес від жонглювання роботою і сімейним життям та зможе поліпшити гендерну рівність. Згідно з інформацією «Української правди», опитування 3000 співробітників 8 країн, включаючи США, Великобританію і Німеччину, довело, що майже половина респондентів вважають, що можуть легко виконати свої завдання за 5 годин на день, якщо будуть працювати без перерв. Про скорочення робочого тижня в Україні наразі мова навіть не йде. Слово-пароль у більшості людей асоціюється із символами, які легко запам'ятати і відновити при нагоді. Проте і зламати такі паролі легко. Компанія SplashDate проаналізувала 5 мільйонів паролів і оприлюднила рейтинг найгірших 2018 року. Так, вже п'ятий рік поспіль двома найпопулярнішими паролями залишаються 1, 2, 3, 4, 5, 6 і слово «Password». Послідовна комбінація цифр зустрічається в 5 випадках в топ-10 найгірших паролів. Друзі, а як ви обираєте пароль? Чи думаєте про захист своїх персональних даних?
перший раз дають нам номер на карточку, пароль, тобто який є вже професійний вже від банку. А потім, звичайно, що ми не обираємо дати народження, чи рік народження, чи число місяць, чи номер дому. Це персонально обдумовується номер, який запечатльовується іменно з навиками, цей запам'ятовується номер новий, но тільки не рік народження, не день народження, не місяць і не номер дому. Або, можливо, підходить подія, коли я зустрів дружину, коли зачати перший синочок, коли його народження, ну, це мало хто знає. Таке можливо. Тобто такі моменти, а які доступні в базі наші рік, вулиця і так далі, ні в якому разі ці паролі класти, бо тому що всі розуміють, що наші паролі можуть бути відкриті і є такі хороші друзі, які цим все користуються. Я ставлю май тяжелий, ми не вгадав. А який це тяжелий, що туди входить? Цифри. Би було багато і різних. Великих, маленьких підряд, ну, головне би записати і знати, бо якщо ви так будете всі по порядку, як там, наприклад, обичні люди роблять, то легко вгадати, там, наприклад, розбити. А так потихеньки собі обдумати, зробити нормальний пароль, би ніхто не знав і бажано би нікому не показувати. От тут такі люди, що мало все покажуть, що візьмуть карточку та й без грошей все вище. Думаю, який пароль дати, щоб не забути. Так, день мого народження. Не кажу, який. День народження, буває день смерті когось, собі бере, то запам'ятовує. А інше не знаю, як беруть. Пароль складався з різних знаків, цифри, букви, але такий, щоб я потім не забув, розумієте, також, бо зараз доводиться реєструватися на великій кількості сайтів з паролем, тому якийсь шукає компроміс між складністю і легкістю запам'ятовування. Я думаю, що якщо людина професійно підходить до взлому, то складність пароля не грає великої ролі. Згідно з рейтингом Splashdate, 100 найгірших паролів 2018, навіть незважаючи на регулярні попередження про необхідність використовувати складні і надійні паролі, люди продовжують використовувати комбінації символів, які легко підбираються. Так, з 5 мільйонів користувачів вже 5 років поспіль найчастіше люди обирають пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6 і пасворд. Далі у топ-10 найгірших паролів 2018 року за версією Splashdate не менш банальні комбінації послідовних цифр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а також слова Sunshine, QWERTY та I Love You. Дебютувало у цьому році слово Donald, яке зайняло 23-й рядок за популярністю. Також поруч з ним розмістилися два новачка рейтингу – АА 1, 2, 3, 4, 5, 6 і Password 1. Це, в принципі, легко доступно шахраям, які можуть використати при наявності цієї картки в їхніх руках. Так що рекомендую, в принципі, або запоминати ці паролі, які дають банки, ніколи не записувати. Якщо навіть записати, то записувати собі в якусь записну книжечку або десь окремо від знаходження карточки. Тобто ніколи не держіть рядом із карточкою пароль, який пін-код, який, в принципі, може розкрити цю карточку. Генеральний директор Splashdate Морган Слейн називає дивною поведінку людей, які продовжують наражатися на ризик, незважаючи на часті публікації про зломи. З його слів, люди роблять саме те, чого не повинні робити. Наприклад, використовують свої власні імена або імена знаменитостей, наприклад, президента, в якості передбачуваних паролів. Сьогодні дії шахраїв стали активними. Чому? Тому що сьогодні економічна ситуація в нашій країні важка, і самий легкий заробіток грошей – це постаратися зробити все для того, щоб використати цю електронну карточку для свого збагачення. Способи зламу, пін-кодів, хакери та правоохоронці не розголошують. Проте кажуть, можуть зламати будь-який пароль. А от про найпопулярніші методи, якими користуються злочинці, аби спустошити картки, дізналися. На банкомати ставляться на щілинку, де виходять гроші, ставиться спеціальна плівка, яку людина не бачить, набираючи код,
вона бачить, що гроші не вийшли, вона витягує карточку, уходить, а гроші практично, знявши цю ленточку, яку важко замітити, гроші вийшли і шахрай собі спокійно забирає гроші. Другий спосіб – сканування номера картки чи пін-коду спеціальними пристроями, які встановлюються на банкомати. Ще один поширений варіант, коли людина сама віддає картку знайомому для зняття готівки, а потім не дораховує певні суми на рахунку. Не віддавайте ніколи карточку в чужі руки, тому що можна легко переписати номер, можна зняти дату дії карточки і кінцевий номер, який ви знаєте, для подальшому розрахунку цієї карточкою через інтернет. Тобто ви це маєте розуміти, тому що цим і користується певна частина людей, які хочуть легко заробити гроші. Останнім часом активізувалися і телефонні шахраї. Представляється представником банку чи службою безпеки, чи правоохоронними органами, хоч ким може представитися, і починає делікатно, інколи в грубій формі, інколи в різних формах або випитувати, або заговорювати такими методами, шахрайськими методами людину, що людина десь або з позиції боязні, або з позиції доступності інформації щодо дзвонячій людині, вона легко віддає ті дані, які необхідно цьому шахраю. Аби захистити себе від хакерських атак, варто скористатися порадами фахівців. В першу чергу повинен звертати на увагу на те, що вона видає в публічний доступ. Так? Тому що будь-яка робота зловмисників починається з того, що вони збирають кінцеву інформацію по потенційній жертві. І чим більше ви інформації йому надасте, в тому числі місця відвідування, місця, ваші номери телефонів, ваші якісь то місця проживання, місця відпочинку, так, то і безпосередньо правопорушник буде орієнтуватися на ці моменти. Що стосується паролів, ключів доступу до різних баз даних, то для уникнення зламів треба пам'ятати, що будь-який пристрій, яким користуєтеся, повинен мати ліцензійне програмне забезпечення та антивіруси. Це дасть можливість знизити ризик зараження пристрою і тим самим перешкодити витоку вашої персональної інформації. Ваш пароль до соціальної мережі, ваш пароль до Приват24 або іншого онлайн-сервісу, він не повинен повторюватися в першу чергу, так? Тобто у вас мають бути різні паролі, як до соціальної мережі, так і різний пароль до вашого Приват24 умовно. І цей пароль повинен бути складний, не пов'язаний з вашою особистим життям. Часто густо можна використати великий реєстр та букв, тобто ми маємо написати одну-декілька букв вашого паролю з великої букви, плюс включити туди спеціальні символи, знову ж таки, якісь то цифри, і таким чином формувати ваш пароль. Варто додати, термін «хакер» чинним українським законодавством не визначений. Визначив як правопорушника, який має спеціальні технічні знання, може використовувати спеціальні технічні пристрої, і основним об'єктом посягання являється електрообчислювальна техніка. Неважливо, що це є. Чи це є мобільний телефон на базі Android, iOS, та? Чи це буде ваш персональний комп'ютер, ноутбук, планшет. Їхні дії будуть підпадати під декілька статей, починаючи від шахрайства, від 190-ї частини 3-ї з використанням електрообчислювальної техніки до 8 років, та? І закінчуючи підробкою платіжних документів. Тобто, коли роблять дублікат карти, тобто стаття 200. Але знову ж таки, якщо використовується спеціальна техніка, знову ж таки, якщо є втручання в роботу електрообчислювальних машин, то його дії в першу чергу будуть кваліфікуватися з статтею 361 Кримінального кодексу України. Це є спеціалізована стаття, і в залежності від кваліфікуючих ознак людину можуть притягнути до відповідальності, так, до 6 років.
Говорити про статистику подібних злочинів важко, адже правопорушник та постраждалий можуть знаходитися географічно у різних регіонах або ж навіть державах. Борються з такого роду злочинністю в Україні представники кіберполіції. Для довідки, по 80% справ 2016 року ще рішень судів нема. Відповідно, про результативність роботи у 2017 та 2018 роках говорити поки що рано. Судові процеси тривають. В Україні, згідно чинного законодавства, є дві форми оподаткування – загальна і спрощена. Про загальну ми вже говорили в одному з випусків програми, тож зупинимося детальніше на спрощеній системі. Тут є і фізичні особи, і юридичні особи. Вона дуже часто мінялась. Лише із груп, дві групи починалась. На сьогодні, кажуть, є чотири групи спрощеної системи оподаткування. Перша група – це фізичні особи, підприємці, без права найму робочої сили. Дохід за місяць не може бути більше 300 тисяч гривень. І далі це про тільки робота на ринку. Якщо, я кажу студенту під університетом, колись пиріжки продавали, там насіння чи там не знайшов, не можна, бо ти не маєш права. Ти можеш тільки в межах тої території, яка називається ринком. Це одне. І наступне ще може надавати послуги, але тільки населенню. 40 видів послуг населенню – такий перелік згідно податкового кодексу у розпорядженні підприємців першої групи. В цьому році ставка не більше до 10% прожиткового мінімуму станом на 1 січня податкового року. Знову ті 1762 в цьому році, тобто 176 гривень 20 копійок щомісяця до 20 числа треба заплатити. Але тут обов'язково не забути, що ти полінився або забувся, тому що, ті 20 копійок я не перерахую. У мене був такий випадок у Мукачеві, коли людина 60-му року копійок не заплатила, наступний раз, коли не заплатила, і спочатку погасили борг, а іншу суму поставили в борг, і так набралося 5 тисяч штрафів. Тобто копійки є, і треба заплатити, причому наперед. В жовтні за листопад, листопад і за грудень 176 гривень 20 копійок. Найбільш популярна у фізичних осіб – друга група. Нею користуються 2/3 усіх підприємців. Третя група не тільки для фізичних осіб, а й для юридичних. Вона найбільш популярна, бо не є таких великих обмежень, як, наприклад, в першій групі, і невеликі податки. Що тут дозволяється? Дозволяється мати до 10 людей наймані робочої сили. Там не важливо, син, дочка, сват, брат, до 10, чи може бармен, чи там торгівець, неважливо хто, до 10. Обсяг доходу, загальна виручка не більше 1,5 мільйона гривень. А ставка податку в місяць до 20% від мінімальної заробітної плати. Там від прожиткового мінімуму 176,20, мінімальна зарплата, пам'ятаємо, 3,723 на початок року. Множимо на 20, це вже виходить 745 за округлю гривень щомісяця. Необмежена чисельність, може мати тисячу людей. І в того, і в того. Обсяг доходу до 5 мільйонів на рік. Тобто ти можеш мати такий доход і обрати собі ставку добровільно. 3 або 5% від доходу. І фізична особа підприємця, і юридична. Чому? Якщо я хочу бути платником податку на додану вартість, платити окремо податок, я обираю ставку 3. Ну, я мушу за ставку, маю право платити за ставкою 3. А якщо я не хочу мати справу з тим складним податком, я обираю ставку 5, заробила 100 тисяч квартал, помножила на 5, заплатила 5 тисяч і сплю спокійно перерахувала через 40 днів після завершення кварталу звіт, ще 10 днів на сплату і з доходу. Нема фіксованої ставки, а від доходу. Нема доходу, нема податку. Головне не перевищити. Четверта група передбачає фіксований сільгосподаток і стосується сільгоспвиробників, у яких обсяг власної виробленої продукції 75% і вище від загальної суми доходу. Тобто, чи це птиця, чи це яйця, чи це м'ясо, чи інше.
можете сківіти вирощувати, хтось село робить, але важливо, щоб від сільгоспродукції в мене був дохід не менше 75%. Тоді я плачу, дотримуюсь цих умов, і нормативної грошової оцінки землі гілля, сіножаті, пасовищ, гірські чи поліські там землі, ставка умовно нехай 0,91% від нормативної грошової оцінки рілі там, за 1 гектар, якщо там 20 тисяч, 0,91% – це менше 1% від цієї суми на рік так само я плачу. Ну і своїх цих моїх гектарів на спрощеній системі оподаткування. Додали у цю четверту групу і фермерів. Це нововведення цього року. Це була остання інформація цього випуску, проте у наступному дізнаєтесь про таке. Інфляція на рівні 5%, надії МВФ. Утеплення будинків – дозвіл не потрібен. Непристебнутий ремінь – штрафи не піднімуть. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. І нехай наступаючий 2019 рік тільки примножить усе хороше. До зустрічі у наступних ефірах!